Доброго вечора, четвер, 21 година, традиційно у цій порі програма «Відверта розмова». І у військових, і не тільки у військових, є такий термін, який називається «розбір польотів». Ми сьогодні вирішили також влаштувати розбір польотів і відверто поговорити про те, чому у суботу, неділю та понеділок люди мерзли на трасах і не могли дістатися додому. А заодно і подякувати тим, хто рятував цих людей, аби бути об'єктивним і, знову ж таки, до кінця відвертим. Я пропоную ретроспективу цієї події, яка нас спіткала на початку тижня. У сніговому полоні опинилися маленькі села та хутірці у Бабіч Київської траси. Тут школярі, аби потрапити до школи, а лікарі до недужих роблять справжні надзусилля. Майже два дні село Кути, що за 6 кілометрів від траси, було без електрики. Струм з'явився лише у понеділок надвечір. Порвані дроти, самотужки полагодили селяни. Про спецслужби тут воліють не говорити. До людей не відносяться так, як по-людськи треба. Чи то світло, або бура була, то було, то було. Крім того, є жалоб великі. Не краща ситуація із дорогами. У Кутах, Йосипівці та Олиську снігу по шию, ані кіньми, ані машинами. Місцеві до маршрутки через поле по 4-5 кілометрів ходять. Кажуть, востаннє спецтехніка заїжджала сюди чистити сніг у радянські часи. Дуже часто, що ми добираємося, а тільки як заметілі, у нас сюди ніхто не чистить дороги, хіба фермери, якщо мають свій транспорт або зовсім. Сюди дорожня служба до нас не заїжджає, вона не чистить. Єдині, хто на колесах – лікарі, але то тільки від ранку вівторка. У неділю єдина карета швидкої ледь заїжджала за браму, хоча викликів було багато. Було і вчора багато, і в неділю було багато. У неділю ми більш-менш відказуємо, бо не можемо виїхати. Пані Ярослава працює фельдшером. Каже, махнула б на все рукою, та не дуже шкода. До хворих тепер доїхати може, а от додому щодня змушена вертатися пішки. Я мешкаю в Теребежах, не в Олиську. Ми пішки добираємося на роботу. 8 кілометрів. Я туди прийшла. Та, 8 кілометрів? 6-7, як кому. Та. У неділю, каже жінка, був просто армагедон. Важкохворих несли снігами ледь не на руках, а пологи приймали при свічках. Люди відійшли і подзвонили, я одразу приїхав трактор, ну, на допомогу, якби часом машина не приїхала. Сестра Андрія сьогодні щаслива мама двох дівчаток. Двійня народилася за 5 тижнів до терміну. Породілля їхала з рідного села у районний пологовий будинок та потрапила у сніговий полон. Машиною дісталася до найближчого села і викликала свого лікаря. Він був у ліску, наняв саньми, добирався, коні позастріляли, решта він добирався пішки, біг. Снігові замети ще подекуди залишаються вздовж траси. Спецтехніка і надалі чистить дороги. Синоптики знову попереджають, наприкінці тижня знову снігопади. Майже 2 доби через 3-метрові снігові замети на трасі Київ-Чоп був заблокований рух. На дорозі утворилися 5-кілометрові затори. За 20 кілометрів від Львова біля Гамаліївки ще в 2-й пополудні у понеділок можна було побачити десятки вантажівок. Найбільше скупчення біля заправок, однак уже 14:30 машини одна за одною рушають. По рації хлопці сказали. Що сказали саме? Що можна вже їхати. Тож дехто вже розігріває мотор, а дехто ж з водіїв ще гріється на заправці. Машині вже надоїло сидіти, скільки можна. А тут хоч якийсь чай поп'ємо, туди перекусимо. Ще зранку в цьому кафе на заправці ніде було сісти. Воно було пунктом обігріву для десятків далекобійників. Працівники зізнаються, купували тут усе, крім бензину. Клієнти приходили, брали каву, чай, грілися, їли в кафе. Все. Тож продаж палива упав 6 разів, адже 2 доби машинам просто не було куди їхати. У неділю ланцюг із вантажівок простягнувся тут аж на 2 кілометри. 2-й затор уже біля Запитова і аж до Великосілок. Тут утворився 7-кілометровий затор. Далекобійники поховалися по машинах, деякі ж думають, як зекономити пальне. Ось цей поляк замість того, щоб вімкнути стоп-сигнал, вішає на гілля яскраву жилетку. Вішаємо, щоб не їхали сюди. Неподалік уже працювали і даїшники. Вони попереджають водіїв, далі проходу немає. І дійсно, за 10 кілометрів на ділянці від Ожидова до Бродів снігові замети. Не те, що оцій Тойоті, а й такому велетню не під силу. Усі зусилля МНСників, облавтодору і районного керівництва марні. Стихія сильніша, сніжна заметі лише посилюється, як і гнів водіїв, які застрягли біля Ожидова. Тут застрягли близько 50 автомобілів. Всі стоять ще з ночі. Ми чекаємо з тої сторони маленького дитину.
трьохмісячного і не можуть ніяк передати. Так, да, весело. Ну та як, інтересно. Снігу багато, ніхто нічого не робить. Техніки багато, а ніхто не займається чим потрібно. Загалом із снігової заметілі витягли 580 машин. Вже у вівторок затор зник. Втім, рух трасою обмежили вантажівкам та рефрижераторам. Адже ще подекуди снігові замети ліквідовувала спецтехніка. Отож, ви побачили, як реагували люди, котрі живуть в цій місцевості, як реагували селяни, як реагували ті люди, котрі стояли у заторах. І ми побачили, що робили МНСники, як намагалися залагодити ту ситуацію. До нашої студії я сьогодні запросила людей, причетних до цього. Не до заметілий, а до порятунку людей. Я вас з приємністю представляю. Це пан Віктор Шикола, заступник начальника з ремонту та утримання автодоріг Львівоблавтодору. Пан Олексій Тетеренко, начальник головного управління з питань надзвичайних ситуацій Львівської обласної адміністрації. Доброго вечора. І доброго Валерій вечора. Глобенко, заступник начальника головного територіального управління МНС України у Львівській області. Доброго вечора. Складні у вас посади. В мене одразу запитання. Станом на п'ятницю, на суботу вечора, ви були повідомлені, що нас очікує така негода? Хоча б хтось з вас? Дозвольте, я начну. Прошу. Львівська обласна гідрометеорологічна служба надавала штормові попередження, і в п'ятницю таке штормове попередження було надано. Але в цьому попередженні було зазначено, що на території Львівщини часом місцями сильні опади і великий і сильний сніг. Де конкретно, як кажуть, не було зазначено. В той же час це штормове попередження. Відповідно до алгоритму взаємодії було доведено до адміністративних територій голів райдержадміністрації, міських голів, і його отримали всі служби цивільного захисту області. Тобто про те, що погіршення погодних умов, всі знали. Це не стало раптовим. Коли виїхала ваша перша бригада на порятунок людей, коли це сталося? Я взагалі хотів би, я відповів на ваше запитання, хотів би просто доповнити в тому щодо гідрометцентру стосовно повідомлень. Угу. І не тільки зараз, а взагалі, ну, в щоденній діяльності гідрометеоцентр, який формує прогнози погоди, і в тому числі штормові попередження про різні метеорологічні явища, стихійні, небезпечні, гідрологічні, вони нашою черговою службою, обласною і на рівні кожного району доводяться до всіх керівників органів влади, мається на увазі райдержадміністрації, міст обласного значення, всіх служб, і обласних, і місцевих рівнів. Ну, крім того ж, інформація про погодні умови регулярно доводиться і через радіо, телебачення, через друковані засоби масової інформації. Вчора вам скажу, журналісти на словосполучення «штурмове попередження» реагують скептично. Чому? Бо воно так часто приходить до нас, то штурмове попередження. Ну, ми так жаль. Думаємо, що синоптики і надзвичайники перестраховуються. На жаль, вони чи так не думають. Сталося так само з вами? На жаль, що вони так думають. Що стосується безпосередньо, наприклад, 15-го числа, то фактично вже дзвінки, на які реагували стосовно надання допомоги техніки, яка з тих чи інших обставин опинилася в скрутному становищі, десь забуксувала, десь зупинилася в якомусь вже такому незначному переметі, стали поступати з 15-ї години, перший дзвінок був 15 годині 28 хвилин. І цей дзвінок був Сокальського району. Угу. Дзвонили на телефон 101. Угу. Там в заметі знаходилося 10 одиниць техніки поблизу Сокаля. І ці автомобілі були евакуйовані нашим пожежно-рятувальним підрозділом. Досить швидко добралися туди, тоді ще обставини дозволяли на тій території, що машини високої прохідності, вони введені в розрахунок, були у нас, і вони є в нас в розрахунку, вони могли їх евакуювати. А чому так само швидко не відбулося на ділянці Буськ-Броди? Ну, я не знаю, чому ви так думаєте, і чому ви я так питаю, чому з того, ви так що кажете, люди пишуть. На щастя, я там не була. Чому ви кажете, що не так швидко? Ну, я от закінчую цю думку. Угу. Лише до 8-ї години вечора, з половини 4-го, без дороги Київ-Чоп було евакуйовано 31 автомобіль по різних містах і районах області. В основному це прилеглі території до міста Львова, райони Сокальський, Радехівський,
Золочівський район. 31 автомобіль і близько 100 чоловік, людей там знаходилося. От в тому числі, наприклад, команда дітей в районі Олесько, яка попала в сніговий замет, вона була евакуйована, 25 дітей, які їхали в напрямок Броди маршрутним легковим автобусом. Я маю про це повідомлення також. І такі інші там ситуації, які були, які вони складалися, більше-менше. Наприклад, були евакуйовані люди з автобусом в районі Лопати на 10 чоловік, тому що водій вирішив об'їхати, де вже були якісь, мабуть, перемети на дорозі, він по полі вирішив об'їхати, там застряв. Там же вони знову ж були евакуйовані нашими людьми. Скільки часу найдовше люди стояли в снігових заметах? Ви знаєте, люди взагалі в снігових заметах стояли, я не хочу давати категоричну оцінку, звичайно, але найдовше і найбільше в снігових заметах люди стояли, безумовно, на автодорозі Київ-Чоп, на ділянці від населеного пункту Ожидів Буського району і фактично до самого міста Броди. Ну, це, рахуйте, ділянка протяжністю понад 35 кілометрів. Практично, за окремими винятками ділянок доріг, вона була повністю заметена снігом. Снігові замети були від пів метра, півтора, і в окремих місцях до двох метрів. Снігові замети. Люди стояли, було, на превеликий жаль, так, що люди опинилися в снігових заметах і стояли понад дві доби, по півтори доби дійсно були в снігових заметах автомобілі. Але це пов'язано було з тим, ну, з чим пов'язано? По-перше, самим стихійним явищем, самими погодніми умовами, які застали людей на дорозі. Це безумовно. А інша ситуація, що, ну, на превеликий жаль, до всіх людей добратися для того, щоб їх звідти евакуювати з автомобілями, безумовно, не було можливості. Я вам скажу більше, ми евакуювали людей з автомобілів, наприклад, з Бродівського напрямку, забирали людей з автомобілів, і значна кількість людей була звідти евакуйована, але в автомобілях залишилися, наприклад, власники автомобілів. Окремі власники покидали свої автомобілі на дорозі, і ці частина людей були евакуйовані, наприклад, назад у місто Броди. Якісь окремо роз'їжджалися, які слідували до міста Львова, там іншим видом транспорту, ще електропоїзда, наприклад, слідували. Я так розумію, що, на щастя, летальних випадків не було, а обморожень скільки було? На щастя, інформації ми, пов'язаної безпосередньо от з ситуацією самою складною, на дорозі Київ-Чоп, ми такої інформації від з медичної служби про те, що там люди потерпіли, не отримували. Угу. Ну, принаймні, на сьогодні ми такої інформації ще не маємо. Немає, так скільки. Відносно цього я можу доповнити. Було залучено вже під ранок в неділю підрозділи медицини катастроф. З кожної сторони по два автомобіля з бригадами медиків. І за тією інформацією звітною, що вони надали, за період снігового затору, це 35 годин, було надано медичну допомогу, психологічну, не медичну, психологічну допомогу 12 особам. На велике щастя, що ніякої іншої медичної, хірургічного втручання, якоїсь іншого, по медичних показах не надавалося, тому що не було таких для цього підстав. Крім цього, Валерій Анатолійович зазначив, що було проведена велика робота. А чому медицину катастроф, я вас переб'ю, не підключили одразу в суботу, коли до вас почали дзвонити люди? В 15-й годині. Чому ми не підключили медицину катастроф? Або інші служби. Чому ви вирішили, що ми не підключили, наприклад, інші служби? Пан Тетеренко каже, що в неділю вранці ви підключили ці служби. Вже безпосередньо, коли був на місці розгорнутий штаб керівництва з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, і який очолив голова обласної державної адміністрації, це якраз з того моменту, якраз на кожній стороні цього затору розпочали вже постійно працювати бригади. А до того часу, коли працювали дорожники, які кинули всю техніку із прилеглих територій, підняли, привели в готовність, колега розкаже, і робили все можливе для того, щоб той затор якось пробитися дорогу, причому цей затор не був постійно, 23 кілометри, 35, деяка ділянка була, періодично розчищалася, і мудрі водії, хто мав легкові машини, могли розвернутися, виїжджали в зворотньому напрямку. І було при цьому вивільнено багато людей, і в тому числі навіть водіїв. І багато було транспорту вивільнено з затору. На жаль, багато його досить і залишалося. Крім чого,
варто врахувати, що надзвичайно складні погодні умови. Це дійсно швидкість вітру була більше штормового. Це вперше така ситуація за час незалежної України? Ви знаєте, я вам можу сказати на ваше питання, що ситуація настільки складна, мається на увазі пов'язана з тіговими заметами. У нас вже була на території області раніше, вона була в гірських районах, в районах гірських перевалів. Це було 2008 рік. Ні, в 98-му році така ситуація була, надзвичайно була складною ситуація там в 98-му році. Ось, але от що стосується оцих обставин, мені просто хотілося б, щоб всі зрозуміли складність і оцього стихійного явища, яке виникло, і воно виникло, скажімо так, воно прогнозувалося, що буде стихійне явище. Штурмові попередження надавалися, але, на превеликий жаль, ні Львівський гідрометцентр, ні український, ні європейський. Поки що вони навчилися визначати, що іменно ось тут, на оцій ділянці дороги, буде така ситуація. Вітер був настільки сильний із снігопадом, який продовжувався 15-го числа день, ніч з 15-го на 16-те, 16-й день, і з 16-го на 17-те, в 5-й годині ранку лише припинився сильний вітер на ділянці біля Ожидова. А на ділянці біля Бродів, на автодорозі першої категорії від населеного пункту Суходоли-Броди, він ще продовжувався в той час. І складалося таким чином, що ми, наприклад, залучили важку техніку. Важка техніка прибула наша з підрозділів мене з міста Дрогобича, де ми маємо певну кількість одиниць важкої техніки. І коли почали розчистку автодороги з напрямку Ожидова, техніка, яка дійшла до населеного пункту Йосипівка, де в заторах стояли автомобілі, а ділянка від села Йосипівка, об'їзна дорога навколо самого Олеська, вітер був сильний, але однак вона не була заметена фактично до виїзду населеного пункту Олеська, до хвата не була. А далі були суцільні замети. В заторах стояла велика кількість автомобілів. Стояло порядка, більше до 100 автомобілів, легкових в основному, мікроавтобуси. До речі, от ми показували репортаж, тут була жінка з трьохмісячною дитиною, вона там була, ми потім звідти її визволили. Пройшовши від Ожидова до населеного пункту Йосипівка, якщо місцеві мешканці то орієнтуються в цю відстань, ми спеціальним снігоочисним ротором, яким розчищає сніг, відкидає на бік, проходили. Ми йшли попереду ротора пішки, показувати йому дорогу, тому що нічого не видно, водій не орієнтується. Ми всю цю відстань пройшли пішки, а машина чистила дорогу. І коли ми дійшли до автомобілів і мали намір такий, скажімо, стратегічний, рухатися в бік села Ясенів, де надзвичайно була складна ситуація і велика кількість машин теж були в снігових заметах, ми побачили ці автомобілі, вирішили розвернутися для того, щоб їх можна було звідти евакуювати. Коли техніка розвернулася назад, все те, що було розчищено, вже воно було занесено знову снігом. Це були суцільні замети. По пів метра, по пояс, під руки провалювалися ми безпосередньо. Я це кажу абсолютно відповідально, бо я з першої самої хвилини і до останньої хвилини надзвичайної ситуації, і ще сьогодні, я був там на дорозі. Я не стояв збоку, не спостерігав. Я був на місці. Сьогодні ситуація як? В цілому то вона стабілізована погодно з 17 числа, а на зараз, за інформацією від голів районних державних адміністрацій Бродівської і Золочівської, де залишилися ще вчора були населені пункти, які були в певній мірі, до них не до кінця були розчищені під'їзди, на сьогодні під'їзди до населених пунктів розчищені, тобто під'їзди до населених пунктів забезпечені. Безумовно. Я думаю, наші колеги з служби автомобільних доріг більш детально на цю тему скажуть. Однак є доїзди до цих населених пунктів, багато потрібно ще буде працювати, розширювати ці доїзди, розчищати там сніг, збільшувати параметри дороги, розумієте? Але можливість доїхати до населених пунктів на сьогодні є. Я міг би багато ще казати і про наші роботи. Я розумію, що ви так багато говорите, бо ви там були на місці, і вас болить, що кажуть, що нічого не робила служба. І не лише там, а на кожній ситуації, яка виникає, рятувальники на місці. Бачите, я вам даю таку можливість, бо ви так відверто і щиро говорите, хочеться вам вірити, що справді так було. Але пан Віктор є у нас, і я би хотіла запитати таку річ. У нас дороги – це така фінансова прірва, на них витрачається маса грошей, просто мільярди, мільйони, кожен новий уряд називає. Зрештою, ми
бачимо, що дороги ремонтують. Я коли буваю за кордоном, я бачу, що на багатьох дорогах поставлені такі шумові шумозахисні щити. Я не знаю, чи це би порятувало нас від снігу, але я собі так просто фантазую, як жінка. А можна якісь від тих заметів поставити, я не знаю, загородження, чи якісь там тут парапети, чи от такі шумозахисні щити, щоб цей вітер з полів не навівав снігу на дороги. Є така технологія? Якщо ми стільки грошей витрачаємо і маємо таку ситуацію вже другий раз поспіль, так? 98-й рік і тепер. От ви над цим думаєте в облавтодорі? Ви ж витрачаєте величезні кошти. Ну, то поставте якісь такі речі, щоб надзвичайники потім не йшли поперед машину пішки і не показували дорогу. Ну, розумієте, кожна ситуація має свої якісь певні місця. Допустимо, дана ситуація, яка склалася сьогодні на дорозі Київ-Чоп від Ожидова до Бродів, вона була практично, ті місця в нас ніколи не задувалися так сильно, як сталося цього разу. Це правда, я цього дозволу, у нас жодного разу на дорозі Валерій, в цій ділянці нічого не було. Віктору висловитися. В нас є певні визначені місця, які багаторічно повторяються. Ну ви розумієте, що це не аргумент. Ніколи не задувалося, а тепер задулося. Ну, це ж смішно звучить. Так сталося. Треба просто бути, як Валерій Анатолійович каже, бути добре, в тому місці. Добре, я перефразую питання. Ті місця, де задувалося, є такі от захисні якісь речі виставити? Скажіть, де? І по Київ-Чопу також. Але на Київ-Чоп теж стояли машини. В Дроговижі, в пастках Зубрецьких, ті місця, які ми визначали вже багаторічним досвідом, коли вони перемітаються. Дана ситуація склалася так, що протяжністю 23 кілометри сталися, будемо казати, замети. Практично заставити всю дорогу з захисними щитами – це просто неможливо. І якщо ставити такі шумозахисні щити, як ви кажете, це В Австрії. Ні, так воно дуже вартісне задоволення. Ну так в нас дороги вартісні, такі ж, як і за кордоном. Якщо дозволити, я додавлю, що в ситуації із цим ураганним вітром всі б щити полетіли, вони б своєї ролі не виконали. Щити для того, що коли незначний вітер, воно утримує і дорога чиста. Я погоджуся чиста. З вами, пане Тетеренко. Ви відомий фахівець з досвідом. Все-таки я би хотіла почути пана Віктора, як він думає. Ні, ну, розумієте, справа... Тобто щити не захищають? Щити в такій мірі, при такому стихійному лихі і при такій силі вітру, вони не захищають. Не захищають. Добре. Годжуся з вами. Ви фахівці. Екологи. Зокрема, я маю цитату пані Оксани Марискевич, це заступник директора з наукової роботи Інституту екології Карпат. Дуже, дуже поважний фахівець. Каже, що ми неодноразово попереджали, екологи попереджають, що змінюються кліматичні тренди на території України, вона так мудро пише, але зводиться до того, що свого часу були вирубані багато дерев, які захищали від вітру дороги. Тобто захищали від тих навалів і від тих сніговіїв, які неслися з полів. А ви, коли ремонтуєте дорогу, ви, наприклад, радитеся з екологами? Ну, не знаю, кущі би можна було насадити, там дерева, якісь багаторічні, які би нас захищали від таких сніговіїв? Чи вони би теж попадали, як і щити? Ні, ну, в даному випадку, якщо ви їдете по дорогах, ви бачите, що в нас є насаджені смугозахисні смуги. Тобто найбільше захищає від снігу – це насадка кущів. Тобто, ще один науковець пише, що така ситуація виникла через непродуману організацію самої магістралі. Це Орест Лаврів, кафедра телекомунікації. Відкриті простори чудово продуваються вітром, а зимою це призводить до наметів. Я вважаю, що достатньо було просто обсадити дорогу лісосмугою. Ну, так для цього у нас дороги вже давно побудовані і вже давно засаджені лісозахисними смугами. Тобто не лісо, а кущами. Дерева от в основному ростуть тополі. Що таке дерево? Воно не буде зупиняти порив вітру, тому що дерева ростуть на певній відстані. Захисні кущі, вони дають можливість затримати пориви, тобто пориви снігу на певній відстані від автомобільної дороги. На цій ділянці кущів не було? Надивлячись на це, що ті кущі були і на тій ділянці, від Ожидова до Йосипівки, воно не стримало заметів. Воно пройшло через ті захисні щити. Я би хотів все-таки доповнити. Можна, звичайно, різне і правильно, фахівці екологи мають свою рацію, відповідно, і інші. Це, безумовно, воно має на життя. Але якщо подивитися, наприклад, на конкретний випадок, факт від Ожидова.
Ми всі люди місцеві, знаємо, живемо. Нас глядачі теж чують, вони їздять по автодорогах. Від на закінчення населеного пункту Ожиді в напрямку міста Броди. І до населеного пункту Йосипівка. З одного боку і з другого боку росте лісополоса. Ця ділянка дороги була повністю заметена висотою до півтора, а то до двох метрів. Середня висота снігу була півтора метра. За Йосипівкою об'їзна дорога навколо Олесько, мабуть, також ви знаєте, там ні одного дерева немає. Вона була чиста, снігу не було. Тобто так видно таким так, шляхом пішов було, собі вітер. Хоча вітер був дуже сильний. Ну, тоді питання щодо техніки. Пан Тетеренко і пан Глобенко розказували, що ви так миттєво зреагували, підтягнули всю техніку, яка є. Я перепрошую, я розповідав за МНС. А, за МНС. Да, я казав за МНС. Тобто ви ніяк не допомагали. Я не можу відповідати за МНС. Я казав конкретно за МНС. За інші ми можемо теж говорити, але в даному випадку як я... Як автодорожна служба спрацювала, на вашу думку? Але так відверто, поклавши руку на серце. Відверто, поклавши руку на серце, дорожна служба завжди готова до випадків снігопаду і, допустимо, до стихійного лиха. Тому що в кожній нашій підрядній організації філії організовано цілодобове чергування, де ведеться і патрулювання доріг. Тим більше було попередження штурмове. Люди були настроєні на роботу. В даному випадку... Як швидко зреагували, коли виїхала техніка? В перший день техніка виїжджає миттєво, після першого тільки починається сніг, навіть випереджаючи сніг, посипальна техніка виїжджає. Тобто проводиться посипка автомобільних доріг для того, щоб забезпечити нормальний проїзд. Коли почалося, сніг почав наростати, бо підтягувалася техніка, тобто в суботу працювало 15-11 техніки. На п'яту годину в суботу... 15 одиниць на якій ділянці? Ну, вони працювали на ділянці від Бродів до Дідилова. Коли почалися вже більші пориви вітру, значить, підтягнули ще Т-150, почали відгортати, але настільки почався сильний сніг і вітер, почало заносити. Почалися зупинки автомобільного транспорту. Ми попередили автоінспекцію для того, щоб стримувати рух автотранспорту на посту ДАІ Великосілки, також зі сторони Бродів. І тут ще цей факт, що автомобілі попали вже в затори, було складно вже очищувати проїжджу частину від снігу. Було заведено ротор. Но після цього, побачивши, що наш облавтодор не справляється, було звернення до МНС, до Міністерства оборони про надання більш потужної техніки для очистки автомобільної дороги. У мене тоді запитання. Станом на сьогодні, якою технікою володієте ви? Ця техніка придатна для таких ситуацій? Або, скажімо, може, не таких екстремальних, але для зимових ситуацій? Чи ви, як наші часом двірники, кийком, лопатою і сіткою гребете сніг? Ну, якщо ви їздите по дорогах, ви бачите, яка техніка їздить, так, є і нова, це в основному піскорозкидальна техніка нова. Хотіло б це, звичайно, щоб була нова техніка, більш потужна, яка би могла от такі замети розвитку. Що для цього треба, щоб це сталося? Я розумію, що ваші мрії, ви кажете, хотілося. Що для цього треба? Зроблені якісь висновки? Для цього треба... Дозволити. От працював штаб. Ви зробили якісь висновки? Так. Головою обласної державної адміністрації Михайлом Дмитровичем Ковтюком прийнято рішення про придбання в наступному році за кошти обласного бюджету двох одиниць потужної снігочисної техніки. І зараз при формуванні бюджету робиться все, щоб ці кошти були. Двох одиниць? Ні, це два, мається на увазі два ротори, які викидають сніг, тобто шнекові ротори, які викидають сніг. Ще можна їх було застосовувати в таких екстремальних ситуаціях на складних ділянках і оперативно, найкоротші терміни, чистити. Звичайно, дві одиниці – це небагато, але я думаю, що це за кошти місцевого бюджету. Думаю, що і на рівні служби доріг буде це адміністрація служби доріг. Буде також прийнято в Києві рішення про те, що необхідно Львівську область та і другі області все-таки посилити новими сучасними машинами, якими можна було б оперативніше працювати. Ви вірите, що це станеться? Я думаю, що це буде. Надо відверто сказати, що те,
техніка, яка є сьогодні в облавтодорі, вона потребує заміни, однозначно. То так м'яко кажучи. М'яко. І ще треба віддати велике належне і велике спасибі сказати механізаторам, трактористам, які цю техніку використовують і ще й працюють на ній, і виконуючи завдання в екстремальних умовах. Я, власне, хочу наших режисерів попросити подати сюжет, бо ми теж аналізували, якою технікою, як прибирали ті замети, які нас спіткали і в яких люди перебували іноді навіть до 2 днів. У неділю біля Ожидова створили штаб та пункт обігріву. Поки надзвичайники рятували, некомунікабельні працівники на спецтехніці намагалися пробити снігову блокаду. Тут люди, і там техніка, всі працюють. Іде і заправка, і підвозка. І підвозка чаю, і бутерброди, і зараз от дітей веземо. Ну, що можемо? Тут розгорнути повністю пункт обігріву, медицина, катастроф, людям надаються допомоги. Однак не встигає чиновник договорити з журналістами, як водій описує іншу реальність. Ніхто нічого не пропонує, вихід потрібно шукати самим. А техніки всього-навсього 3 трактора та сякий-такий грейдер. Я їздив 35 кілометрів туди. 2 метри. 35 сюда опять приехал. Я нигде не нашли. Ну вот видите, у вас там где-то может быть что-то и есть, но нам никто ничего не предлагал. А згодом розгортаються ще більші пристрасті. Водії нарікають, цілу ніч тут ніхто нічого не робив. Хоча поруч стоїть техніка, грейдери, шнекові трактори та бульдозери. Вона не працювала. Ви розказуєте, а не нам. Ми були тут, а МЧС не було. Заправку вичерпали всю. Вже немає заправки, що їсти. Все, з'їли вже все. Вафельки, праники. І все. І спринтер, мерседес такий. Є два одіяла, тут домік на колесах, да, ото все. Голодні і злі водії з сарказмом спостерігали за обіцяним підкріпленням. Ось ці 2 бульдозери поїхали на броди, де вже застрягло 15 тракторів. За словами очевидців, сніг там сягає 3 метрів у висоту. Тільки під ранок вдалося прорвати снігову блокаду. Для цього довелося залучити і збройні сили. Більше 500 військовослужбовців сьогодні знаходяться на дорогах, біля водіїв, біля техніки, цивільної техніки, більше 70 одиниць важкої інженерної техніки, яка розчищає дороги і витягує з заметів техніку з людьми. Однією з головних причин транспортного колапсу називають відкриту з обидвох сторін дорогу, адже 2 дні гуляв сильний вітер і наніс снігу з поля. Там же, де збоку простягалася лісосмуга, заметілі не було. Та більшість водіїв і далі нарікають на дорожні служби. Мовляв, техніку автодору бачили лише наступного дня після того, як утворився затор. Я не знаю, кому вірити. Люди кажуть, що працювало 2 трактори. Кажуть, що тільки в неділю вранці, десь година 11-12, приїхали служби МНС і тільки тоді почали щось робити. Так-сяк. Обманюють люди чи лукавите ви? Я вас зрозумів, ви так на мене дивитеся. Бо ви так активно і багато говорите. Чи про обман, чи лукавство? Ну, я вам, мабуть, думаю, що одна позиція людей. Можливо, у вас є сюжети і з іншими, скажімо так, думками людей. Я думаю, а вони є такі думки людей, і ми такими сюжетами володіємо, інформаціями. Не вранці, в неділю туди приїхали МНС. МНС туди виїхали оперативні групи, коли почалися перші випадки заметів на дорозі, оперативна група з районних відділів наших, і не тільки в Броди. Це є Сокаль, це є Золочівський, це є той же самий Бродівський район, той же Бузький район. Вони виїхали з 15:30, перші підрозділи поїхали. І що насамперед зробили? Зараз я вам поясню. Питають глядачі. Я зараз вам поясню. Від головного управління МНС оперативної групи виїхали о 8 годині. В першій годині ночі ще оперативні групи поїхали. Тому що ситуація ускладнювалася, відповідно, а в 12 годині ночі були підняті, перепрошую, виїхала техніка, а підняті по тривозі були в 10 годині вечора, в суботу, підрозділи 3-го центру оперативно-рятувальної служби швидкого реагування, який в Дрогобичі знаходиться, там в нього є на озброєнні важка техніка. Тому що пожежні рятувальні підрозділи, які дислокуються у нас кругом по території області, і головне територіальне управління МНС, воно важкої техніки снігоприбиральної немає.
Бо це не його завдання дорогу чистити. Для того є дорожні служби, таке інше. Бачимо, але дорожні служби теж не мають такої техніки. Але певна кількість важкої інженерної техніки, скажімо, як шнекоротор, одна одиниця, важкий бульдозер, БАТ називається, є вони. Вони прибули на місце підожидів в 3-й годині ночі. Вони були там на місці. Наші оперативні групи, які виїхали з метою розвідки, побачити обстановку, оцінити, для того, щоб можна було прийняти рішення, настільки стрімко розвивався циклон, що напрямок Бродівський і напрямок Львівський, вони були відрізані між собою. Оперативні групи, одна була застана в населеному пункті Ясенів і була відрізана. Вона не мала можливості рухатися, підтримували з ними зв'язок по радіозв'язку і по мобільному зв'язку, по радіозв'язку в основному. У мене, до речі, принагідне питання про радіозв'язок і про мобільний зв'язок. А в мене тут є скарги, я зумисно зібрала скарги журналістів, так, бо люди можуть по-різному собі фантазувати. Безумовно. І власний кореспондент Радіо Свобода Галина Терещук пише, що в дорозі фатально бракує повідомлень, де проїзд безпечний, а куди краще не їхати. Я знаю, от колега, який жив в Чикаго, розповідав, що водій миттєво отримує по радіо інформацію, що туди не рухатися, там замети, там складні погодні умови. Чому в нас такого його немає? Може, в нас би не було таких скупчень машин, якби були ці повідомлення оперативні? Якщо дозволите, коли на території Японії виникло цунамі, Японія застосувала повідомлення, якраз використовуючи операторів мобільного зв'язку, і своєчасно оповістило всіх власників мобільних телефонів. Це в цивілізованих країнах світу сьогодні вже вводиться в практику. Ми сьогодні на першому етапі це питання відпрацювали за допомогою львівської філії «Укртелеком» безкоштовно оповіщати членів комісії. Певний перелік до 100 осіб. І для того, щоб зібрати членів комісії чи штабу. Які рухаються в тому напрямку, де є цей циклон і де є ці замети. Вони могли б не їхати, не виїжджати з дому. Так от, я хотів би продовжити свою думку. Для того, щоб оповістити всіх людей на певній території, необхідно задіювати оператора мобільного зв'язку. І це рішення необхідно приймати на рівні держави. І, можливо, при наданні ліцензії оператором зв'язку, якраз оце вже з самого початку це питання впроваджувати в життя. І в разі певних ситуацій звертатись до оператора мобільного зв'язку, щоб з їхньою допомогою надати повідомлення всім учасникам дорожнього руху. Це є перспектива. Крім того, а чому цього не було, ви не зробили в суботу чи в неділю? Скажімо, якби губернатор, голова обласної адміністрації звернувся до операторів мобільного зв'язку, Київстару, чи МТС, чи будь-якого іншого, то ми б сьогодні могли говорити, відмовились вони чи не відмовились? Або служба МНС, чому не звернулися? Це було важливо. Питання непросте, воно потребує технічних рішень, і навіть про те, що я сказав, для того, щоб оповістити членів комісії, проводиться певна робота і не одну годину, і не одну добу. Ну, ви знаєте, я скажу взагалі такий механізм, можливо, він не кожного цікавить. Громадянина цікавить, звичайно, кінцевий результат. Не механізми, які існують, але... Панове, я вам скажу, що можна було звернутися до радіостанцій місцевих, які могли оперативно відреагувати. Я перепрошую, я хотів просто закінчити свою думку. Але річ в тому, що є служби, які конкретно відповідають за експлуатацію і за безпеку дорожнього руху на дорогу. Є такі служби, які просто за то відповідають, які несуть там службу відповідно. От. Що стосується, скажімо, підрозділів МНС, звичайно, і інші, і органи влади могли на радіо ФМ дати, чи мобільним операторам, і таке інше, і МНС могли дати. МНС робить конкретну задачу і постійно. Як тільки у нас поступає інформація, на, скажімо, за затруднену ділянку дороги, чи до нас поступила ця інформація, вона миттєво, я підкреслюю, миттєво доводиться до чергових працівників на рівні, скажімо, області і, відповідно, на рівні району, дорожніх служб, служб Державтоінспекції, які мали би зорієнтуватися і зробити з цього відповідні висновки. Ми даємо цю інформацію, яка нам відома. Яка нам відома в певній мірі. І от ті ж оперативні групи, які поїхали, вони знову ж виїхали для того, щоб оцінити обстановку, і знову ж та інформація виходила в ефір. А що стосується людей, звичайно, я би, знаєте, хотів сказати ще таку річ, і до наших мешканців звернутися, та інших власників автотранспортних засобів, і легкових, і тих водіїв, які їздять на великовантажних автомобілях, так званих фурах. Ситуація абсолютно вона неоднозначна. Ну, перше, то, що люди в цілому
в багатьох випадках ознайомлені з тим, що будуть складні погодні умови, а вони були складні погодні умови по всій території України. Зараз що робиться у нас в центральній, на східній, на південному сході України? Яка ситуація складна, яка кількість населених пунктів є без доїзду? Як можна виїжджати в дорогу на автомобілі з літньою резиною в зимових умовах експлуатації? Як можна, коли зупиняється автотранспорт на автодорозі, зупиняють його через те, це що… Це питання до ДАІ? Це питання також до власників, і до ДАІ, до власників, до нас, до громадян. Як можна на автодорозі, коли зупиняють рух автомобілів, обминати колону, їхати на зустріч і робити ті затори, на які ж потім же самі водії і ті ж мешканці скаржаться? А в результаті затору немає можливості вже навіть тоді, коли може доїхати спеціальна техніка, вона не може проїхати. Ви розумієте? І от одна із завдань, яке виконували оперативні групи в тому числі, і ми всі разом були, як не дивно, таке просте, ніби смішне завдання – розтягнути ці затори, пояснити водію – не їдь. Я вам скажу навіть більше. Я знову ж таки маю, маю запитання. Факти самоуправства над такими водіями, які ці речі робили. Я маю запитання журналістка Юлія Бориско з телеканалу 1+1, яка опинилася в заторі, каже, що відзначила катастрофічну відсутність комунікації між постами ДАІ. Якщо автоінспектори оперативно обмінювались інформацією між собою, то чому не можна було допитатися, яка ситуація на інших дорогах і чи є шанс прорватися на Київ? В мене запитання до вас всіх. Ну, це не обов'язково в такій надзвичайній ситуації мусить хтось конкретно виконувати це завдання, так? Могли всі ваші служби активно інформувати людей, куди їхати, куди не їхати. Люди всі тотально, так, скільки я інформації не назбирала, пишуть про те, що вони не знали, що діється. Їх ніхто не інформував, їх ніхто не заспокоював, їм навіть не казали, яка далі дорога, розчищена, не розчищена. Вони не знали, де є пункти обігріву, їм не пропонували каву. Їх рятували селяни з навколишніх сіл, це правда. Чому так? І чи так було? Я не знаю, я читаю з того, що я бачу. Ми можемо проаналізувати, скільки автотранспорту було в заторі. Цифра від 500 до 1000, можливо, дещо більше 1000. Але уявіть собі, який напружений рух на цій дорозі Київ-Чоп. І десь уже з 5-ї години вечора, в суботу, органи ДАІ почали зупиняти рух. І не тільки на території Львівської області, зі сторони Бродів і зі Львова. Ми мали можливість потім спостерігати, скільки транспорту було зупинено біля і Бузька, і під Львовом, і в Стрію. І в тому числі була організована ними взаємодія з сусідніми областями в Закарпатті. І потім той транспорт проходив 2 доби для того, щоб вийти на належний рівень, так як у звичному режимі. Було багато зроблено, звичайно. Не можна сказати, що все було ідеально. Були якісь недоліки, можливо, десь водії транспортних засобів не відреагували на зауваження представників ДАІ. Можливо, десь представники ДАІ… Машини їхали в 3 ряди, і ніхто їх не зупиняв. Тобто вони їхали в суботу ввечері перед Бродами і Бузьком, і у 3 ряди, що перешкоджало роботі з очищення дороги. І жоден пост ДАІ, жоден працівник ДАІ, а, там не був, б, їх ніхто не зупиняв. Тобто цю ситуацію можна було вже попередити в суботу ввечері, якщо б працівники ДАІ нормально спрацювали. За інформацією представників ДАІ, вони доповідали про те, що зупинений рух і в Радівилів зі сторони Рівненської області, і навіть Закарпатті, зупиняли техніку. І тому та кількість, яка опинилася в заторі, ну, могла б набагато бути більше, якби взагалі вони не працювали. Панове, ми сьогодні так якби розбираємо те, що відбулося, не для того, щоб когось покарати чи зганьбити, а для того, щоб наступного разу знати, що робити. Пане Вікторе, так знову ж таки дуже відверто. В якій ділянці не спрацював Львівоблавтодор? За що ви себе картаєте безпосередньо як керівник і своїх підлеглих? Чого ви не зробили так, як слід в цій ситуації? Ну, тут єдине, що можна собі дорікнути, що в момент, допустимо, в суботу вечором, ну, в нас як є розраховані бази розміщення роторів.
Тобто в Бродах у нас було два ротори. Тобто Бродівський райавтодор має ротор і Бродівський ДАТ також має ротор. Ми понадіялися, що ті два ротори справляться з даною ситуацією. Но коли вони виїхали на лінію, побачили, що ефекту немає, тому що то, що вони прочищають, миттєво заноситься. Тому вже в неділю працювало 5 роторів. Був залучений ротор МНС, був залучений ротор Збройних сил. І воно також, будемо казати, в неділю, воно давало ефект в тому, щоб витягнути ті машини, які зараз опинилися в полоні. І а є у вас тут люди здатні пропрацювати цю логістику в таких ситуаціях? Чи ви так просто працюєте, як звично, і вона була дуже неочікувана для вас, та ситуація? Ну, я думаю, що вона була неочікувана не тільки для нас, для всіх. Ви знаєте, я якщо з вашого дозволу. Пане Валерій, ми зараз до вас дійдемо. А за кому ви би хотіли сьогодні подякувати? Бо я би хотіла бути так, якби справедливою в цій програмі, так? Бо стояли люди по дві доби і працювали, і розгрібали, і витягали. Кому ви би сьогодні, як керівник, хотіли просто так, знаєте, згадати тих людей, які звичайно, тих дві чи три ночі, чи три доби працювали над хнем? Тим людям, механізаторам, які працювали, хотів би подякувати працівникам МНС. Ми працівникам зараз з ними розберемося. Ви своїми давайте спочатку. Працівникам Збройних сил. Розумієте, справа в тому, що ваші хлопці, ваші водії, які виїжджали, які розчищали сніг. Львівську залізницю, яка зробила дуже велику справу, надала допомогу. Львівська залізниця, які надали допомогу Т-15, в нього потужність близько 400 кінських сил. І, відверто кажучи, ту роботу, яку він проробив з неділі на понеділок, це розгортаючи тобто, затори. Ваша техніка затори порівняно з тим монстром виглядала як мале пиво, як так жартують на Галичині, так? Як маленьке пиво. Пане Олексій, ви отак от теж з погляду того, що відбулося, як ви вважаєте, де все-таки не спрацювали служби, які мали би спрацювати ретельніше? Запізно спрацювали, замало ресурсу було, не вміли, не знали, настрашилися. Ну, тобто, різні можуть бути варіанти. Ви знаєте, сьогодні, коли вже все спокійно і можна робити аналіз, можна зробити певні висновки і в плані оповіщення, інформування, є над чим попрацювати, нарощення зусиль для того, щоб залучити якомога більше техніки. Хоча хочу відверто сказати, що протягом неділі, буквально зранку і до вечора, така ситуація, що необхідно було пробитися до Йосипівки 2 кілометри. Техніка пробивалася, але назад вернутися не могла і визволити із полону. Буквально 2 кілометри, ділянка була велика. Крім цього, що можна ще так зазначити, що необхідно було провести розвідку всього маршруту в таких складних умовах. Але, як зазначив Валерій Анатолійович, техніка не могла пройти від початку до кінця. Було прийнято рішення і під вечір залучені снігоходи від приватників, за допомогою яких пройшли. І от оце вже висновок, що необхідно і таку техніку мати рятувальників. Хочу зазначити, що головою обласної державної адміністрації прийнято рішення про придбання за кошти обласного бюджету в наступному році 3 снігоходів для оснащення рятувальних підрозділів. І в таких ситуаціях це буде вже, як кажуть, простіше провести розвідку і, можливо, надати допомогу десь тим людям, які попали в замет. Є над чим працювати і сказати, що все було ідеально, ви знаєте, то може в деякій мірі неправда була. Точно були неправда, недоліки, але неправда, той, хто бачу не працює, той, хто не працює, той не помиляється. А у якій ділянці все-таки ми спрацювали, як належить? Належно. Ви знаєте, треба віддати належне електрикам, енергетикам. Ми мали в неділю на вечір відключених 124 населених пункти. І протягом двох діб до 16 години 18 грудня було відновлено повністю електропостачання в складних умовах. Світло – це тепло,
Це і відновлення і занять у школі, і робота ФАПів, які були знеструмлені в населених пунктах. І люди, коли вже отримали світло, навіть дороги до села не було, все рівно вже відчули, що щось робиться. Це за це велике спасибі. Крім цього, хочу сказати, якщо, можливо, на перших порах були певні моменти, коли з того часу, коли почав працювати штаб керівництва, під керівництвом голови обласної державної адміністрації робота пішла вже набагато краще. Якщо ви оцінити за підвальною системою роботу вашого штабу, яку ви оцінку поставили своєму штабу? І голові обласної адміністрації, кого ви так часто згадуєте? Я не маю таких повноважень. Я хочу сказати, що... А так просто від себе, приватно. Оцінку всім керівникам структур буде давати голова обласної державної адміністрації і робити її організаційні висновки відносно керівників, хто як спрацював. Але продовження того, хочу сказати, що ми мали можливість побачити відеоінформацію, які умови були, що після цього залишились, які сугроби, які перемети. І сьогодні завершена робота з розчистки доріг до населених пунктів. Так, до деяких населених пунктів протягом доби не було під'їзду. Сьогодні вже всі населені пункти, до них доїзд забезпечено. І сьогодні всі території надали письмові підтвердження про те, що наслідки надзвичайної ситуації ліквідовано. Це відновлення електропостачання, доїзду. І всі населені пункти і мешканці повернулись до нормального життя. Слава Богу. Пане Валерію, ви такий активний дуже учасник програми сьогодні. Я так розумію, що МНСники, хлопці, як ми їх називаємо, МНСники, справді багато зробили. От, ну, мені так хочеться вірити, що це вони розчистили дорогу, хоча й інші допомагали. Як ви думаєте, в чому ви все-таки помилилися? В чому ми ваші помилилися? Служби? Ну, ви знаєте, я організаційно би не хотів казати «помилилися», наприклад, що помилилися. Ну, що означає «помилилися»? В чому помилилися? Помилилися в тому, що довели своєчасно штурмові попередження. Може, не послухали синоптиків вчасно? Може, погода вас обдурила? От я веду якраз на цю тему розмову. Може, ми помилилися в тому, що штурмове попередження довели, а в штурмовому попередженні і давали рекомендації, як діяти? Якщо це рахувати «помилилися», то, мабуть, тоді так. Я в тому не вбачаю. Можливо, в тому, що ще з вечора люди вже, оперативні групи, три автомобілі були, розвідку робили, ситуацію оцінювали, надавали сюди інформацію. І самі ж потрапили в ті снігові замети, і там вже навпротязі доби часу відкопували автомобілі, давали можливість автомобілям працювати, передавали інформацію про людей, не маючи при собі, звичайно, безумовно, ніяких ресурсів, крім самих себе, але вони давали інформацію. Можливо, помилилися тим, що 15-го числа ще в Олиську, як я вже казав, 25 дітей з автобусом визволили снігового замета. Тоді ще умова на початку дозволяла, відправили в Броди, і керівник цієї команди дякував нам на дорозі. Можливо, в тому помилилися, що 16-го числа, в якраз розгар вже цієї стихії, з Олеська жінку, яка народила двох малих немовлят, визволили і доставили її в лікарню. Може, вони в тому помилилися? А може, вони помилилися в тому, що в Радехівському районі вони доставили в центральну районну лікарню до хворої жінки медичний персонал і її доставили через снігові замети самі в лікарню на автомобілі? Може, вони в тому помилилися? Можливо, і так. Я, мабуть, що загальні речі... Скільки особового складу працювало у ті ночі? Ви піднімали, напевно, всіх хлопців, які у вас? Безумовно. У нас є такий порядок, він працює автоматично. Він не залежить від того, яка чи то сніговий замет, чи що. Люди відразу вводяться, є таке поняття резервна техніка. Чергують люди в розрахунках. Вони готові по дзвінку виїжджати, надавати допомогу. При таких ситуаціях вводиться відразу додаткова техніка, і люди вводяться додатково в розрахунки. Для чого? Для того, щоб в той момент, коли поїхати людину, наприклад, вести ту ж маму, яка народила тих гарненьких дівчаток, і щоб вони були щасливі і здорові росли,
І в той же момент, коли виникне пожежа, щоб можна було зреагувати. Тому що, на превеликий жаль, техніки в достатній кількості немає, так, як би нам хотілося. В достатній кількості немає в підрозділах людей, як би нам хотілося. Мається на увазі, вони закомплектовані відповідно до наших розрахунків, але їх потрібно більше. В таких ситуаціях? Ми би хоч не в таких, а взагалі в житті їх потрібно більше. Нам би хотілося, щоб можна було більш потужної техніки, інженерії, наприклад, бати. Ось техніка, яка з Дрогобича прибула, я вам казав, вночі і приступила до роботи вночі в Ожидові, з цього напрямку, з напрямку Ожидова. Техніки БАТ, який на сьогоднішній день працював на автодорозі Київ-Чоп з ротором, а потім в Золочівському районі, до речі, цією технікою звільнена дорога від снігу від напрямок Броди-Золочів, від Підкам'яння і до Золочева. Пройшла більше 100 кілометрів доріг, розчистила. Але техніка випуску 1968 року. Ви розумієте? Розумію. Звичайно, би нам хотілося, щоб було краще. От, мабуть, пане в тому, Валерій, ви що мене забрали техніки, весь час програми. Мабуть, ми в тому помилилися. В тому, мабуть, так хотілося б краще. Ні, я думаю, що вам насправді треба подякувати за цю роботу. І по тому, як ви емоційно це розповідаєте, це видно, що хлопці ваші і ви безпосередньо зробили дуже багато. У мене ще коротенькі питання, якщо дозволите. Люди, мешканці, селяни, львів'яни, зрештою, як реагували? В багатьох країнах світу є така громадська свідомість. Якщо я можу допомогти, я їду і допомагаю. Чи є вона вже у львів'ян? Бо я знаю хлопців з такого клубу на джипах, так? Які приїжджали і вам допомагали. Чи багато таких? Бо це тішить насправді. Оці хлопці з клубу на джипах, за зверненням нашого начальника головного територіального управління, Дмитровського Сергія Юрійовича, вони безвідказно появилися і надавали допомогу. І ми на їхній техніці, на снігоходах, розвозили людям, які стояли в заторах. Можливо, не всім вдалося до кожного десь дійти, чи, ну, різні могли бути обставини, аж до напрямку Бродів. Возили продукти харчування, гарячий чай. Вони на своїй техніці, на джипах, які достатньо потужні, евакуйовували там окремі одиниці техніки автомобільної. І вони готові, вони працювали цілу ніч з 15 на 16, 16 числа, безвідмовно до того моменту, коли сказали, що вже їм такої необхідності працювати немає. Але я хотів би ще одне зауважити. Вже коли йшли планові ліквідаційні роботи доїзду до населених пунктів, вже коли була відкрита дорога Київ-Чоп, абсолютно надати належний і окремим, скажімо, головам сільських рад, наприклад, Білий Камінь, працювала техніка залізниці львівської, з якою пошаною, повагою представники, керівники львівської залізниці відзиваються про цих людей, з якою повагою вони відзиваються і про людей, і львівської залізниці, і підрозділів МНС, там, де безпосередньо працювали. Вони їх селяни на дорозі, як реагували? Селяни приймають в тих місцях, дають продукти харчування, дають зігрітися людям на дорозі, дають їм перепочити. Люди, хтось брав лопату і пропонував вам допомогти розчистити дорогу? Чи там було лопатою, би не порадив? Це в плані безпосередньої роботи. Я ще хотів би, знаєте, ми маємо всього на всього 2 хвилини. Я тоді одне хочу сказати таку ремарку. Коротко. Ви знаєте, ми бачили і Росію, ми бачимо і наші регіони, ми бачили за кордон і бачили, які ситуації є. Тому що ми про чомусь забуваємо, що це природні стихійні явища, які нам не підвласні. І ми можемо оцінити, і ви можете, як журналісти, оцінити, скільки часу і наскільки довго були закриті дороги і по Європі, і по Західній, і по Азії, по Центральній, по Східній і так далі. У нас дорога Київ-Чоп, як би не було важко, при всіх наших проблемах і недоліках, і певних якихось прорахунках, фактично 17 числа по дорозі вже їхали автомобілі. Спочатку затруднено, потім проїзд був відновлений. Ви задали питання про менталітет галицький. Ви знаєте, необхідно низько поклонитись мешканцям населених пунктів, які приймали гостинно учасників руху, надавали допомогу, ділились теплом, харчуванням. Про це вже багато було сказано, і думаю, що тільки велике спасибі можна за це сказати львів'янам, галичанам. Мені приємно, що на таких словах ми закінчуємо програму. І ви знаєте, журналісти – це
до певної міри провокатора. Я сьогодні намагалася таким бути у цій програмі, але щиро вам скажу, я вірю цим людям, які сидять у цій студії, що вони робили все можливе, аби якнайшвидше визволити людей з наметів. Я хочу ще раз подякувати і тим хлопцям, які приїжджали і машинами своїми визволяли людей. І особливо хочу подякувати простим, звичайним людям сіл, які брали на ніч, поїли теплим чаєм, ночували, годували. Ну, не пропадемо. Якщо буде так, не дай Боже, наступного разу, то вже маємо певний досвід. Дякую вам за участь у програмі. До наступного четверга, до наступної відвертої розмови.